Можна сказати дуже багато, і можна і хорошого, і можливо поганого, і погодяться зі мною всі, в тому плані, що ця людина перш за все дуже відома, ця людина не байдужа до долі міста Завицького, і ця людина виключно талановита, і з цим погодяться всі. Озерна, 14. І з нами говорить Віталій Леонідович Карножицький. Шановний, вітаємо. Да. Куди ти балотуєшся? Ну, врешті-решт, у нас вибори 2020, да. Місце. Балотуюся до Миргородської районної ради, яка утворилася зараз завдяки реформі децентралізації, яка відбулася в Україні. Одна з найуспішніших, як на мою думку, реформ спочатку незалежності, яку минула влада, хочу наголосити, основну всю роботу, там пан Гройсман займався, Порошенко, і в Верховній Раді вже ж були перші, цей закон був прийнятий про добровільне об'єднання громади, і процес йшов. Зараз я також можна визнати, що і нова влада цей процес не зупинила, бо реформа триває, і пішла по тій стежині, яку чітко тоді окреслили люди, бо я хочу наголосити на тому, що децентралізація це була як альтернатива тоді федералізації, коли на Петра Порошенка тиснули в Мінську і казали, давай федералізацію там, щоб порвати хотіли Україну. Ну, це понятно. І ми потрібно було запропонувати якусь альтернативу. І це саме абсолютно розумна децентралізація була, що даємо повноваження нарешті на місця. Бюджети лишаються у людей, їхні податки лишаються у людей. А ви господарюйте, будь ласка. Ну, звичайно, що основні там державні податки, вони будуть іти, які йшли там, основні які. А оці саме наші кошти з рентної плати, з наших податків, скільки ми заробляємо, наскільки привабливий наш регіон, він, це в нас має лишатися, і ми маємо від цього отримувати користь, як місцеве населення. Тому я і балотуюся до цієї новоствореної районної ради, за яку я агітував, що саме до Миргороду краще наші заводські ОТГ, а не до Лубенської. Твоя мрія збулася, в принципі. Да, це не мрія, це була якби послідовна позиція, так само, як я і послідовно відстоював позицію, що заводська ОТГ – це від Білогорівки до Дакви по ліву сторону сели. От багато людей, дійсно, знаєте, по інтернету, ти справді наполягав і наголошував на тому, що ти не байдужа людина до Заводської от громади. Заводська громада над Солою. Це ми зробили рестайлінг групи, яка називалася «Місто Сула» у Фейсбуці, бо це конкретно моя така громадська ініціатива, що місто мало називатися Сулою. Принаймні, туди людина може люба підійти, от, ну, скажімо так, фейсбучно підійти, висловити свою думку, і ти дав цю можливість людям. Принаймні, це твоя заслуга, я так розумію. Редакційна політика повністю. Дивись, тобто вона... мене питання цікавить. Тебе знають, хто такий Віталій Карножицький, там можна обговорювати його пости, можна що завгодно робити. Хто ти насправді? От просто людям скажи, де ти був 10 останніх років, чим ти займаєшся? Про себе коротко. Ну, останні я дійсно прожив в цьому будинку 15 років, ходив до місцевої школи номер 2, закінчив її тут. І, звичайно, як всі, поїхав навчатися студентом. 6 років тривало навчання, отримав... Де ти навчався? Київський національний університет культури і мистецтв. Кнукін. Так, да, Кнукін. Ментознавство, інформаційну діяльність – це така спеціальність, де, скажімо, як кожен студент... Ти освоїв по цьому, так? Да? По цьому напряму здобув вищу освіту, магістерську роботу захистив. А от зараз чим займаєшся? Займаюся громадсько-політичною діяльністю. Зараз ми мешкаємо в Києві. Там у дружини є невеличкий бізнес. Скажімо, я зрозумів, так, в тебе бізнесу немає, це її бізнес. Це її все, да. Бізнесу немає, але ж дружина щось заробляє, скажімо. Так, я нашій дружині сидиш. Допомагаю. Нашій дружині. Альфонс це називається. Я тебе поняв. Повністю все дружина.
сімейний бізнес, скажімо так. Що, бо по-простому це податки платяться, звичайно, все оформлено. Ви вдвох займаєтесь цим, так? Так, да, але вже ж там воно офіційно, на кого зареєстровано, то вже ж нюанс. Це, так, да, очевидно. Це такі... Тепер питання. От, ти вирішив балотуватися, ти балотуєшся від... Європейська солідарність. От я, принаймні, мені от підказав мій оператор, йому за це, будь ласка, задонатити на карту, щоб обов'язково там, бо нема сили оце просити за оператора. Він мені підказав, що це єдиний кандидат від Європейської солідарності по заводській ОТГ. Оце ти. Так, декілька слів на цю тему. Наша ОТГ майбутнє потрапила до переліку, де виборців населення менше 10 тисяч. А по закону це там просто у нас повна мажоритарка. Тобто люди можуть висуватися із самовисування і від партії. Немає партійного ніякого списку. А так як я наголошую, що я балотуюся до Миргородської районної ради від всього Лохвицького краю, починаючи з міста Лохвиці, Сінчі, Заводським, тобто весь колишній район, це один великий округ, коли люди будуть обирати свого депутата, який буде представляти людину. А там уже закон підводить нас під партійні структури, і звичайно, це єдина на даний момент для мене зараз патріотична сила, яка дійсно проукраїнська. І як я, скажімо, можу бути не в команді з В'ятровичем, з Парубієм, з яким ми на Майдані, з В'ятровичем декомунізацію провели, такі історичні зміни зробили. Підписаний закон про мову, в армії вітаються слава Україні, героям слава, а не здрав'я желаю. Це насправді були не ці нині здобутки цього періоду постмайданівської влади. Я пам'ятаю цей лозунг: армія, віра. Да. Ну, це ж основні моменти, бо дійсно армію підняли. Послуговуєшся російською мовою у Києві? Так, в деяких відверто моментах переходимо і на російську, і на англійську мову, якщо потрібно. Тими мовами, якими ти володієш, стільки ти і людина, скільки ти мов знаєш. Єдиний, який в мене на сьогоднішній день є партквиток, це називається «Партія Народний рух України». А, партія. В'ячеслава Чорновіла. Я, до речі, був перший, хто в Заводському, тоді ще Червонозаводському, зареєстрував цей осередок, створив юридичні документи, зареєстрував, і це історичний момент. Зупинилися на підтримки, у нас вітер трошки задув, значить, кого ти підтримуєш, саме яка команда? Звичайно, я підтримую громаду Посулля. Це громадські активісти, люди, які дійсно своїми діями доводять, що ну у них є можливості, є кадри, саме головне. І люди готові на сьогоднішній день взяти на себе відповідальність за зміни в місті. Є такий момент, що це громадська організація. І вони позиціонують себе так, що дуже приємно, що вони від політичні якісь там питання ідеологічні відкинули. Да. Вони сказали Посулля, значить мав мова йти, тут уже в назві. Це команда, да, це вони... команда людей, нових облич, яких потребує просто нинішня вже ситуація в Заводському. Уже ж Віталію Володимировичу пора і совість мати. 15 років керувати містом. Давайте обертатися просто і дивитися. Чуєш, пішли потихеньку. У мене було таке цікаве запитання до тебе, я вилетіло, ти сам нагадав мені. От кажеш, що Віталію Володимировичу пора вже якби і честь. Але от дивись, яка цікава річ. Ти згадав про громаду Посулля, там балотується на посаду міського голови. Віталій. І я Віталій. От три Віталія. От у мене запитання. Як не думаєш, що Заводському пороблено на Віталії? Я не знаю. Я сам вже задаюсь цим питанням і помічав. Одні Віталії в Заводському. Притягує Заводське Віталії. Але Віталія – це Вікторія, це перемога, це успіх. Найбільш актуальне от питання, на твій погляд, яке ти повинен в першу чергу, ну от ставте, да, депутатам, все. Найбільш актуальне питання, ну край його в першу чергу треба вирішити. Назви це питання. Це будівник дороги, ремонт капітальний до Миргорода, до районного центру, щоб дійсно ми могли сісти і 20 хвилин і бути в Миргороді, в районному центрі, якщо у людей будуть виникати питання, які будуть вирішуватися на тому рівні, чи там пов'язані з медициною більш сучасною, чи, скажімо, з якимось культурним масовим відпочинком людей. Це ж наш центр. Анатолій Ложечник.
20 хвилин. Анатолій Ложечник, було в коментарях. Конкретика від депутата. Ви отримали, шановний, конкретику. Це конкретне, від цього, таке, що дійсно це якраз на цьому районному рівні і вирішить ці питання, будівництво доріг на своєму, в своєму районі. І якщо я балотуюся від всього Лохвицького краю, тобто це місто Лохвиць, місто, місто Заводське і Сінчанська громада, тобто і ми всі потребуємо їзди. Та, звісно, попробуєш ж по такій дорозі. І дорога має бути. І це наступним, знову ж таки, хочеться повторитися, що навіть якщо це назвуть так званим великим будівництвом, то хай називають. Але дорогу... величезне. Да, хай називають як хочуть, але дорога має бути, це першочергова. Але мене, наприклад, іще цікавить питання, а чому наш Лохвицький спиртокомбінат зареєстрований в місті Лохвиць? Чому все, що він називається Лохвицький спиртокомбінат? Ну він же ж не працює вже давно. Ну він то не працює, але зараз. Зараз уже він підходить і буквально на днях буде виставлений на продаж. Спиртзавод. Так, да, спиртзавод. Дороблялися останні документи і. Це вже спиртокомбінат виставляється на продаж і ми. Як знову ж таки, як депутат районної ради, будемо піднімати питання про те, щоб його хтось придбав. Бо депутати – це є люди, які представляють інтереси держави в тій чи іншій мірі. І ми будемо піднімати, да, і ми будемо піднімати питання, що давайте, можливо, не спиртзавод, давайте пивзавод. Є у нас багато спеціалістів, які випускають Лохвицький технікум харчових технологій. Багато. Давайте дамо їм роботу тут, давайте повернемо людей з Києва. Ось конкретні пропозиції, що повинні ми піднімати і більшість людей вирішувати. Була працювала тут. То питання в іншому. Дивися, ти практично при владі не був. Не був. Ніколи. Ніколи не був, не працював. Я є активістом зараз руху SafeFob. І ми вимагаємо, бо з нового року вводять дуже жорсткі правила. По суті, людина, яка продає яблука, має мати касовий апарат і давати чек. Це нормально. Це культурно, давати чек. Людина, але, людина але, сидітиме на вулиці і даватиме чеки. Ні щоб програми, ні щоб кредити. Де ті кредити 5-7-9? Їх же ж нема. Реально їх взяти неможливо. Проблеми дуже серйозні. Це все піари, і тому цей рух треба підтримувати. І повертаючись до Лохвицького спиртокомбінату, ми мусимо знайти інвестора. Інвестору потрібен план конкретний, що от ми, у нас є територія, є вода. Є дорога на ЖД вихід. Я закликаю виборців змінювати своїх нинішніх депутатів, не голосувати за жодного, хто зараз є депутатом. Жодного депутата на сьогоднішній день немає людей, які розуміють, навіщо вони там. Боляче спостерігати, що тут відбувається, і як от місцева влада себе повела в цьому питанні. Такий будинок культури, і до сих пір не вирішена його доля, і він знаходиться в такому жахливому стані. Ой, Леонідович, не треба про погане, ми тільки тому про хороше хочу, зараз. А я хочу сказати, що це не погане, це болюче. Болюче. Це те, що болить, взяти його давно на баланс комунальної власності і підтримувати. Не в брисях, вибачте, в церкві співати, яку розібрали. Будували так званий будинок культури. Втратить за цей час... Прикро, насправді цей будинок культури, він по величині більший, мабуть, ніж Лохвицький будинок. Він потребує реконструкції і прикро, що за цей час Віталій Володимирович не знайшов можливості вирішити навіть це питання. І ще таких питань за цих 15 років в мене особисто не збиралося дуже багато. Тому хочеться сказати, що час змін в Заводському настав. Десь склався стереотип, якщо людина щось піднімає якісь питання, то це вона хоче йти у владу і мати там якісь власні інтереси вирішувати. Ти матимеш власні інтереси? Ні. Депутат районної ради навіть не отримує заробітні платні. Це повністю громадська робота, відповідальна дуже робота. Це дійсно, я думаю, суть цієї роботи навіть в тому, що якщо люди не беруть за це кошти, що вони настільки щиро виконують свої зобов'язання. Ну, я знаю, насправді ти дуже знаєш усі ці проблеми міста Заводського. Тому що вони всі в тебе проходять в твоїй групі перед твоїм обличчям, вони ти всі абсолютно знаєш. І, до речі, про твою програму.
У мене законспектовано. Хвилиночку, очки не буду одягати, але цікаво, навіть, цікаво, навіть скажу, хто запитав, що. Значить, Тетяна Продаєва, да. Там великий коментар, достатньо так різка форма, ну я не буду прорізке. В общем, головні тези цього коментаря від Тетяни Продаєва. Топив за зе. Перевертень. Ну, оце дві такі тези. Ти знаєте? Ти топив за зе? Ні, напевно, ні. Це, мені здається, трішки хтось на комусь і шапка згоріла. Так, хто топив, напевно, за зе, саме таким чином. Якщо... А чого перевертень? Я не розумію. Можливо, людина не розуміє це... Може, щось не зна про тебе? Або, можливо, щось і не знає. А можливо, я так розумію, це та людина, яка є прихильником міського голови Віталія Володимировича Сидоренка. Ну, вона його зрозуміло. Послідовно підтримує. Ага. І тому, звичайно, команда така, що топить проти Карножицького, це називається. Це топить проти Карножицького, і людина з цим непогано справляється. Мені цікаво, я завжди там лайки ставляю, смайлики, завжди. Ще один коментар. Марина Лупашко. Йти до влади, поливаючи брудом, простіше, ніж змінювати шапку на кожних виборах. А оце я не зрозумів. Ну, чесно кажучи, наче нікого не поливаю брудом, наче говоримо про те, що бачимо, і на особисте ніколи не переходимо, на відміну, скажімо, від той ж Тетяни Продаєвої. Так, на особисте ніколи. Якщо ми критикуємо міську владу, і саме головне, влада, да. Ми пропонуємо альтернативу. Є розроблена програма чітких дій по заводській ОТГ, яку, я надіюся, наступний склад заводської ОТГ, кожен депутат ознайомиться і навряд чи там знайдеться хоч одна людина, яка скаже, що щось там щось не потрібно не робити, чи щось нам не потрібно, чи це не наші якісь проблеми. Останнє, ну тут, я не знаю, Лена з прізвищем Лена, таке було, навірно? Напевно, такого не буває, це, знаєте, як кажу про таких, це боти, це так звані боти, сиботи, чи зеботи, і... Чи суботи, да, я поняв. Тобто, якщо людина хоче публічно задати мені запитання, чи щоб я публічно відповів на якийсь коментар навіть той Фейсбуці, ну, має бути відповісти? Людина, звичайно. Задає питання, яким чином планується перереєструвати підприємство з приватної власності спиртзавод? Яким чином? Знову ж таки, будучи депутатом районної ради, можна піднімати ці питання, мати, скажімо, офіційний доступ до людей в міністерстві, в Укрспирті, до чиновників. Тобто, приходить не як людина, владою, громадський практично. Активіст прийшла, чи в Фейсбуці щось написала, а прийшов депутат районної ради, який представляє відповідну громаду, на території якого є державне підприємство, яке має бути зареєстровано в одній громаді. Чому податки, наприклад, якщо зараз спиртзавод днями, знову ж таки повторюся, він виставлений на продаж буде, і ми будемо шукати всі сюди разом, взявшись, шукати інвестора, щоб людина прийшла, інвестор... Ну, понятно, суть зрозуміло, да. Я надіюся, якій людині зрозуміло буде суть. Звичайно, питання про реєстрацію... Має бути зареєстроване це підприємство, як мінімум нове те, що буде створюватися, в місті Заводське. І податки мають лишатися в нашій заводській загальній громаді, включаючи Пінський і Будаку. Да. Це наше. Друге питання від Лени з фамілією Лена. Яким чином у ОТГ може бути центр надання адміністративних послуг? Яким чином? Звичайним чином. Це передбачено законом про децентралізацію. І це основна вимога децентралізації, коли влада з району перейде частково на громади. Місця, да, і отримають люди послуги і в Синчі, не потрібно їздити Лохвицю, в Заводському вся наша громада. Єдине, що в нас, на жаль, дуже великі проблеми, знову ж таки, під керівництвом Віталія Володимировича Сидоренка виникли, що ми не отримали тієї громади, яка була передбачена
державою. Не просто це нам тут потрібно, а це держава розробила і такий план. І коли Віталій Володимирович програє голові колгоспу битву за Заводське, то мовчати не можна. Ще. А у нас же ж третє питання від Лени Лени. Я вже, ой, Боже. Коли мені кажуть Лена з фамілією Лени, я починаю задуматися, як називати Віталія Леонідовича. Ну, Л, скрізь букви Л. Знову ж таки, бачите, там три букви В. Леонідович, навіщо обіцяти те, що не є компетенцією голови ОТГ? Це задає третє питання Лена Русько. Я не балотуюся на посаду голови Заводської об'єднаної територіальної громади. Про це я писав публічно у Фейсбуці. Ага. Про це я заявляв публічно журналістам. Ага. Вони писали про це, розповідали. Я самодостатня людина, але будучи просто депутатом, по суті волонтер, у мене з'являється більше можливостей піднімати ці питання, знову ж таки, не просто в Фейсбуці, чи при всій повазі на Ютуб-каналі, а на більш широку аудиторію, щоб питання було дійсно почуте там, де воно має бути почуте, а саме головне, і вирішене. Шановні друзі, ну задовбало мене казати одне й те саме. Реально, оператор мало то, що голодний, змерз. Карточку на підтримку оператора я підкидаю внизу. Їздять тут всякі, нам зніматися не дають. Продовжуємо розмову з Леонідовичем. Значить, будь ласка, хто підтримує? От із рідні, дружина. Ну, дружина, звичайно, це ж найближчий. Натупав, сказав, бо підтримує, так? Да? Звичайно, дружина, діти, це основна опора в кожної людини. І діти так натупав, сказав, підтримуйте. Звичайно, так. Да. Ну, як? Це дуже жорстко в цьому питанні, політичному, в ідеологічному все дуже жорстко. Все ми знаємо, як... Ну, так, да, я зрозумів. Я зрозумів. Чому ми тут стали? От я просто дивлюся, наскільки я пам'ятаю, тут стояв отой Ленін, що ти його декомунізував був. Так, уже був настільки нахабний період, що скрізь вже їх зняли спокійно, тихо, мирно. У нас же ж на цьому піарилися до останнього. Людина, яка займається творчістю, я так розумію, що ти займаєшся творчістю. Краном не будеш дьорати нікого, правильно? Ми просто мінімальний протест, хлопці організувалися, зробили, я підтримав в Заводському і дуже багато патріотичних людей, дуже багато їх насправді активних, і яким не байдужа і доля, і люди цікавляться, то так. Люди хотіли змін, і хотіли. Змін по цій проукраїнській ідеології. Просто був піар Віталія Сидоренка, мера, він до останнього цих ленінів тримав. Знаєш, як в кіно кажуть, а вдруг прийдуть наші, а ми тут уже пам'ятники поміняли. Да. То він до останнього, а вдруг. Знаєш, що тобі скажуть? Балотуєшся? А чого ти лавочки не поставив? Да? Дивіться, я плачу податки. Ага. Дружина платить податки. Всі люди платять податки. А це ж важко пояснити. А люди хочуть, щоб Карножицький приїхав, поставив лавочку, або ще краще, дав пачку гречки з маслом. Все, він зробив, він господарник, він для людей, він це звичайний піар. І поки ми будемо за нього голосувати, як і там довіри, за майбутнє, ці всі перефарбовано, 100 раз переформатовані проекти, поки оце і буде відбуватися. А Карножицький має приїжджати і показувати ці лавочки. Пішли доски беремо, будемо робити лавочки. Про школу сказати, про свою рідну школу. Рідна школа, коли в такому стані, то прикро цей стан дивиться, але за останні часи видно, що основні взагалі моменти, пов'язані з дахом, з вікнами енергозберігаючими, були зроблені. Лишився третій такий ще етап, це утеплення пінопластом гарним, якісним. Це моя програма роботи, якщо люди в Заводському і на цьому окрузі виберуть мене депутатом і скажуть, ні, на Миргород тобі ще рано, а ну давай в Заводському. Давай в Заводському вирішуй ці питання, що ти тут показуєш, що лавочок на стадіоні немає, чи школа не утеплена. Значить, от, дивіться, люди беруть тут третій округ. Третій округ. Я вже не рекламую, ти сам сказав, що якщо виберуть депутатам, лавочки будуть не просто лавочки, будуть пластикові сидіння, стандартні, буде зроблений ремонт тут, і харчовик буде грати тут, а на район.
наприклад, а на тій стороні буде грати на область. Тобто футбол має бути поділений частково. Дивись, якщо ми граємо, наприклад, домашній турнір, там є декілька турнірів, в яких футбольна команда приймає участь. Якщо ми граємо на район, ми граємо на цій стороні, і тут маємо стадіон, і також тут ремонт в роздягальні, щоб там, ну, були всі зручності для спортсменів, для людей. Чим ми гірші з цієї сторони, що там є ремонт, а з нашої сторони немає тут на спирткомбінаті, хоча мер живе через дорогу. Леонідович, я не знаю, чи ми всі, мабуть, ми більше запитань задали, да? Більше, ніж 10, але ти відповів, мабуть, достатньо розлого на практичне кожне. Що б побажати виборцям в Заводському? Перше, всім заводчанам, не голосуйте за тих депутатів, які сьогодні є вашими депутатами, тому що змін в місті не відбулося за цей час. Оберіть повністю нових людей, повністю, по кожному округу. І, звичайно, оберіть нового міського голову, щоб зміни нарешті почалися в місті. Не голосуйте за партію «Довіра», тому що це ті люди, які були в комуністичній партії і в партії потім, яка називалась «Партія регіонів», і вони зараз переформатувалися і змінили свої політичні вивіски, але це ті люди, які і вплинули на долю нашої громади, і ми не маємо потужної заводської ОТГ. Також не голосуйте за партію, яка називається «За майбутнє». Це тільки «За майбутнє» одного конкретного олігарха, який зараз себе при цій нинішній владі досить непогано відчуває і має свої впливи. Оце такі побажання до заводчан. Ну і, звичайно, не голосуйте за партію, яка напряму є партією, яка підтримує дії Московії у нас на Сході. Практично партія справжньої війни, яку принесла Росія нам на нашу землю. І прикро, що, звичайно, є прихильники досить багато цієї партії і в нас на теренах, і в Заводському, і в Лохвицькому районі, але я хочу нагадати, це конкретно партія Путіна, нашого першого ворога, нашої української держави. Ну, з усіх інших партій обирайте людей, які хочуть змін, які дають свою програму, чіткий план дії, чіткий розвиток покроково кожного пункту роботи депутатом, там, наприклад, чи міським головою. Довіряйте новим людям. Ну, і, звичайно, хочу сказати, що ставте лайк, робіть репост і підписуйтесь на канал Баба Яга Про. Але я вам чесно скажу, Баба Яга не така страшна, як її малюють. Дякую.